Ситуація з дифтерією в Ужгороді стабілізувалась, запевнили журналістів, фахівці на прес-конференції в Закарпатській ОДА. Наразі 15 хворих на дифтерію студентів, які перебувають в інфекційній лікарні, йдуть на поправку, нових випадків не виявили. 27 числа в неділю поступило двоє молодих людей, це також студенти, з явищами ангіни. Але, звичайно, враховуючи таку от ситуацію, ми їх госпіталізували. І при прямій бактеріоскопії мазочка із ЗІВа, значить, у першої особи не виявлено взагалі от, бактерії, а у другому випадку от, виявився грам-позитивний штам, але це не бактерія, а сапрофітна флора. Поки роблять додаткові обстеження та аналізи, цих двох студентів лікують як хворих на ангіну, паралельно вжито протиепідемічні заходи, згідно з рішеннями підкомісії від 24 жовтня 2019-го. Міський лабораторний центр працює в цьому вогнищі. Тобто надалі, поки триває карантинний оцей період, оглядаються ці студенти, першу чергу це. Значить, по-друге, також у вогнищі ми прищепимо тепер цих студентів. От. І, звичайно, на цей тиждень, на 10 днів тепер навчання закрите. То тепер ці 10 днів. Вакцинація – один з найдієвіших протиепідемічних заходів з метою підвищення суспільного імунітету. Фахівці відзначають активність ужгородців. 24-28 жовтня щеплено понад 3,5 тисячі містян, з них 400 студентів. Тільки цими вихідними вакциновано більше півсотні людей. Активно будемо рекомендувати щепитися діткам, щоб вони отримали перші 3 дози, тому що має дуже увагу таку і дуже велике значення саме той первинний базисний імунітет. Це є перші 3 дози із інтервалом кожного 1 місяць. І, на жаль, в області таких діток є не дуже багато, це є менше половини. В зоні ризику підлітки та дорослі, тому з причин відмов від вакцинації та ревакцинації, відсутність дорослого населення у зв'язку з міграцією, тощо відсоток охоплення низький. Останнім за 9 місяців це є дорослі охоплені приблизно на 34%, а підлітки трошки більше 50%. В принципі, ми б мали мати показники за 9 місяців хоча б 2/3 запланованих для вакцинації дорослих і підлітків в області наявно біля 100 тисяч вакцин АДПМ. Це є вакцина проти дифтерії правця із полегшеним антигенним навантаженням. Наразі минулого тижня була здійснена поставка вакцини додатково в кожний регіон області, щоб всі були забезпечені. Фахівці нагадують, терміново щеплюватися, вакцин у краї достатньо. Крім того, 8 доз проти дифтерійної сироватки вже доставлені в Ужгород і при необхідності можуть бути використані. Ми забрали в 3 регіонах – з Чернівців і Львова, і 2 – із Івано-Франківська. Хмельницький і Тернопіль нам офіційно написали листа, тому що на п'ятницю у них також реєстровані випадки дифтерії. Тобто ми не забрали. Але сьогодні також машина відряджається на Київ, і на обратній дорозі вона забирає іще 2 сироватки із Житомира і 1 із Рівного. Підтвердили інформацію про доставку вакцин з Індії. Якщо не буде бюрократичних перепон, очікують 100 флаконів по 10 тисяч уже цієї середи як гуманітарну допомогу.